Портативна аптечка, вартість якої складає близько 60 гривень, розрахована на посилення власної безпеки в період розповсюдження коронавірусу, зазначає запорізький винахідник Григорій Чаусовський. За словами доцента біологічного факультету Запорізького національного університету, вміст аптечки дозволяє скоригувати поведінку та самоконтроль людини в період епідемії. Туди не входять лікарські засоби, винайшов її чоловік вчора, 15 березня. Науковий принцип – це довільна спрямована увага на тактильний стимул, який ми одержуємо. Якщо ми одержуємо тактильний стимул, то у нас стимулюється самоконтроль за своєю поведінкою. І ще у нас є таке кільце, воно одягається на палець, і, наприклад, коли ми в маршрутці на запоручні дотик, воно нам також дає тактильний стимул. І ми тоді повинні контролювати свою поведінку. Буде вже довільна увага на тактильний стимул, а це вже буде, я повторюю, стимулювати нашу поведінку. Ми торкалися поручня, далі треба, щоб була опробка руки і так далі. Вона створена для пересічного громадянина, щоб кожний мав можливість реалізовувати такі поведінкові дії, які сприяють профілактиці коронавірусного інфікування. Унікальність цієї розробки заключається в тому, саме унікальність, що вона реалізує функції не тільки санітарної гігієни, але й психологічної гігієни. Психологічної гігієни. Сьогодні, я можу сказати, немає аптечок, які б мали в своєму складі засоби самокорекції свого психоемоційного стану. А в період пандемії, як на сьогоднішній день, як відомо, підвищився рівень тривоги, рівень стресу і так далі. А це все сприяє погіршенню функціонування імунної системи. Загалом в аптечці декілька предметів – вологі серветки, захисні маски, антисептик, перстень, ремінець на руку та стимулятори настрою, емоційного стану. Григорій Чаусовський патентувати чи продавати свої винаходи не збирається. Каже, заробляти на здоров'ї людей під час епідемії неетично і неправильно. Але співпрацювати з іншими науковцями готовий, аби допомогти людству. Аптечка універсальна, тому застосовувати її можна не один рік і не лише для профілактики коронавірусної інфекції. Таким чином, постійна тактильна стимуляція створює передумови для ефективного самоконтролю своєї поведінки. Можна навіть так сказати, для формування поведінкового стереотипу, який відповідає ефективній профілактиці в умовах коронавірусної епідемії. Минулого тижня чоловік винайшов і інші засоби, зокрема браслет, який подає сигнали, коли людина хоче доторкнутися до обличчя, а також пасок, який з'єднаний з пристроєм, що виділяє спеціальні пари, та маску з індикатором, яка сигналізує про час, коли її варто змінити. Цей браслет одягається, і тут є сенсор, який реагує, коли ми підносимо руку до обличчя. І коли ми підносимо руку до обличчя, у нас це така тактильна стимуляція. І оточуючі не чують, а вона тактильно дає сигнал – контролюй свою поведінку. У нас була розроблена така біоуправляєма фізіотерапія. Як ви бачите, тут у нас знаходиться або антисептик, або ефірні масла, і йде тонкий розпил цієї речовини. Але в чому відмінність? Отакий поясок людина одягає, і бачите, в такт диханню, тільки в такт диханню. У планах Григорія Чаусовського – винайти оптико-акустичні окуляри, які стимулюватимуть імунну систему в епідеміологічний період. Маргарита Галіч, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.